Привіт! Нарешті і до нас прийшла зима. Гарні місця стали ще гарнішими. А, точно, пора ж підвести пісеньки. 11 місяців пройшло. Цей місяць був доволі значним у моєму житті, в ньому було багато подій. Зараз розкажу. Поїзд Жмеренька Козятин відправляється з другої платформи. Поїзд Жмеренька Козятин відправляється з другої платформи. В першу чергу, чашка чаю з тих, хто зараз на дворі і їм холодно. Mein Körper. В цьому місці я почав вчити німецьку. Для чого? Просто. Ніколи не буває лишнім знати ще одну мову. Заняття проходять в даунтауні, в дуже-дуже гарному місті. І раз в тиждень все-таки приємно побачити досягнення цивілізації. Сталося те, чого я чекав. В принципі, не чекав, воно само прийшло. Я отримав статус студента в США. А це означає, що я в Україні буду перебувати легально. Наступних 12 місяців я буду легальним резидентом. Але без права на роботу. Але ми всі знаємо, що без права на роботу в Америці можна робити, бо Америка то є... То є Америка! В моєму житті стало менше Антонів. До речі, в прямому значенні цього слова. Не тільки Антонів, але й Антонів. Слухай. Якщо в тебе є якісь питання, якщо тебе цікавить якісь теми, задай питання тут знизу, під відео, там буде стрічка, додати коментар. Там коментарі відкриті, можеш щось написати. Життя в Америці прекрасне. Сам собі заздрю. Американський вибір. Всі говорять Трамп, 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 по всіх новинах Трамп, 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 Трамп. А в Україні людям, яка різниця вам? Саме цікаве те, що Трамп, людина, яка пропагує дивні ідеї про іммігрантів, про політику, про економіку, більшість його вибрала. І тепер буде всім цікаво. Цікаво це буде тим, що американці вибрали не то, за кого всі говорили, казали, рекламували, а вибрали того, кого вони хотіли. Брати в загальному, все пішло за цей рік не так. Але я ще підсумки року підведу в наступне відео, так як воно вже буде в грудні. А 28 грудня вже буде рівно рік, як я в Америці. І все сталося не так, як планувалося, і планувалося не так, як сталося. Тому дякую за увагу, чекайте нових відео, до зустрічі!